Звичайний будній день, 10:30, але за мить більшість компаній, в тому числі державних, охопить паніка. На своїх ПК користувачі побачать це. Уже згодом спеціалісти назвуть це втручання у роботу комп'ютерних мереж чи не найбільшу кібератакою в Україні за останні роки. Ось як відреагувала Укрпошта на здійснену на установу хакерську атаку. На комп'ютерну систему компанії здійснена хакерська атака. Пошкоджена частина комп'ютерів та серверного програмного забезпечення. Відділення продовжують працювати в режимі консультацій. Там, де є можливість проводити операції на паперових носіях, працівники отримали інструкції, як це робити. Тимчасово обмежена можливість відслідковування відправлень через сайт Укрпошти. Працівники IT-департаменту компанії почали проводити відновлювальні роботи. ПАТ «Укрпошта» приносить вибачення клієнтам за завдані незручності. А це офіційне повідомлення в Чатбанку, який кібератака теж не оминула. Сьогодні, 27 червня, низка українських компаній та банків зазнали хакерської атаки. Внаслідок цього Ощадбанк на виконання регламентів безпеки та захисту інформації був вимушений вдатися до обмеження функціоналу послуг, що надаються клієнтам. Клієнти Ощадбанку наразі можуть скористатися банкоматами інших банківських установ. Для клієнтів-пенсіонерів ця послуга є безкоштовною. Веб та мобайл банкінг Оща24/7, а також операції з картками працюють в нормальному режимі. Призводить до цього вірус Петя, раніше відомий, але модифікований вірус-вимагальник. Він потрапляє до пристрою, досить лише відкрити незнайомий файл і завантажити його на свій ПК. Корінь зла міститься на диску C, папочка Windows, сам файл несе назву PET/PER/FC з розширенням DAT. Якщо ви бачите такий файл у себе на комп'ютері, то маєте зрозуміти, що ви вже в зоні загрози. Серед жертв хакерів і «Закарпатгаз». Директор «Закарпатгазбуд» Вікторія Томенець розповідає, вірус поширився по локальній мережі за лічені хвилини. Вірус, ймовірніше, потрапив через програму «Медок», це податкові накладні реєстрації, через 1С, то поширювався він уже, скажімо так, дуже швидко по мережі, без персонального там відкриття якогось файлу чи ще щось. Тобто через певний період на протязі 10-15 хвилин почорніли екрани і все. Компанія наразі працює у режимі консультації, але коли повністю відновить роботу, сказати важко. Ці сили IT-працівників, як на місцевому рівні, так і на київському рівні, задіяні на відновлення працездатності, так, в повному обсязі. Передати покази своїх лічильників можна через SMS-повідомлення на короткий номер 7104. Треба внести свій особовий рахунок, пробіл покази лічильника. Ця система працює. У день кібератаки від хакерів постраждала і Нова Пошта. Але, як нам каже клієнт установи, пан Віктор, наразі проблем із обслуговуванням там немає. Незручностів я не відчув, але так, по словам, так як вони сказали, зранку підхопили вірус, ввечері вже проблема була вирішена. Тобто, одні з перших, хто справився з тим вірусом. Не відчули незручностей і в банках. Відомо, що вірус вражає операційну систему Windows. Тут працівники користуються Linux. До того ж, весь час ситуацію моніторили IT-спеціалісти установи. Всі сервіси та термінали та банкомати працюють у звичному режимі. Як працювали, як 2 дні тому, вчора, так і сьогодні. Але ми цього вірусу не бачили, тому що ми працюємо з операційною системою Linux, а також наша безпека постійно моніторила онлайн-сервіси. У поліції стосовно здійсненої кібератаки відкрили зо 20 кримінальних проваджень. За фактами незаконного втручання в роботу електронно-обчислювальних систем як державних, так і приватних установ, підприємств та організацій розпочато вже 23 кримінальні провадження. Ще за майже півсотнею таких фактів наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ось кілька простих порад, як убезпечити свій ПК від вірусу. Встановіть останню версію Windows, не завантажуйте і ні в якому разі не встановлюйте підозрілих файлів. Ось, власне, ті рекомендації, які допоможуть вам не заразити ваш комп'ютер вірусом Петя. Якщо цього уникнути не вдалося, примусово вимкніть комп'ютер або переведіть його в режим очікування. А далі віднесіть його на лікування до спеціалістів. Якщо ж ви виявили на своєму комп'ютері шкідливий файл, ви можете самостійно виправити ситуацію. Не варто лишень перезавантажувати його. Алгоритм вірусу при цьому ховає програмне забезпечення, вносить у нього зміни і, власне, шифрує ваші файли. То ви зносите даний файл PER/FC з розширенням DAT і штучно створюєте в звичайному текстовому редакторі
пустий файлик без розширення або рекомендовано з розширенням DLL, так само per FC. І зберігаєте його на диску C, папочка Windows. Після цього, якщо даний вірус попередньо попадає до вас на комп'ютер, він вже бачить, що комп'ютер є інфікований, відповідно, ніякі наступні дії вірусом наразі здійснюватися не будуть. Не варто також довіряти сумнівним оголошенням про відновлення втрачених файлів. Скоріш за все, вас дурять. Краще моніторити ситуацію на офіційних сторінках правоохоронних структур, при цьому використовувати ліцензійні операційні системи та при можливості зберігати копії документів на портативних носіях.